це на службі. Це його батько, підожіть. Оце він був у Миколаєві, ось даже з Кімом. Світлана час від часу гортає на телефоні фото загиблого сина. Павло пішов добровольцем одразу після повномасштабного вторгнення. Служив сапером у морських силах спеціальних операцій. Та торік у червні загинув на Херсонщині. Відтоді життя його родини ніби зупинилось. Як у мене завжди любив мені казати, мій син, життя вимагає руху. Я раніше якось не прислуховувалася, любила більш таке спокійне життя. А зараз я стараюся всі його ці слова, все пригадувати і стараюся дотримуватися, що життя вимагає руху. Так, треба вчитися в будь-якому віці, продовжувати навчання. Жінка вирішила навчитися керувати автомобілем, щоб допомагати друзям сина. У них був спільний проєкт патріотичного табору. І за цього я пішла, щоб навчитися і допомагати. Навіть отак от перевести колектив, команду. Люба допомога, буду старатися, щоб допомагати, навіть водієм. Світлана разом з іншими учнями автошколи слухає теорію. Ми з вами розглянули вже ряд тем. І давайте пригадаємо, що ми над чим ми з вами працювали минулого разу. А потім жінка вперше сідає на водійське сидіння. Разом зі Світланою на курсах водіння навчається ще 20 людей. Для них навчання безкоштовне, бо автошкола бере участь у державній програмі профадаптації військових, ветеранів війни, членів родин загиблих бійців. Ми співпрацюємо з нашими оборонцями, ми допомагаємо їм завжди. Тому в першу чергу це є тим, що ми погодилися допомагати сім'ям наших загиблих, сім'ям військовослужбовців, для того, щоб вони отримували своє перше посвідчення водія, можливо, хтось відкриває інші категорії. У Черкасах на реалізацію держпрограми витратили 280 тисяч гривень. Найпопулярнішим напрямком підготовки стали саме водійські курси. Щоб скористатися пільгою, ветеранам та членам родин загиблих бійців потрібно звернутися до органів соцзахисту. Взяти паспорт, ідентифікаційний код, своє посвідчення пільгове і перейти та написати заяву. Ми ставимо людину на облік, і потім, коли починається новий рік, ми в порядку черговості, я обзванюю, питаю. Майбутні учасники програми можуть обрати робітничу професію або перекваліфікуватися. Скільки людей зможе навчитися безкоштовно, залежить від фінансування. Цьогоріч бюджет уже вичерпаний. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».